Отак зробив. Ми іноді так ходимо. А коли знімає камера, я там не бачу, аби раз. Опа. Пішли. Ми навіть я ж ці двері тепер тільки боком заходжу. Раз, два. Раз, два, три. О! О, це вже характер пішов. Ще два разочки. Ти ж сержант. Так для того, що ти так ось нахід, дивись. Дивись, ось, бачиш? Ну тут спекотно, капець. Що це було на вулиці робити? Ти що робив? На вулиці двіж буде. Ну і що? Літають всякі гади. Ну поки що, слава Богу, не літають. Ну тут спекотно. Тут нема чим дихати просто. Вот. Ты это знаешь? Сет. 10. Молодець. Булік, ти присідав? Так опасно. Брід. 20. Ви тут і... Так, брід і 20. Ми робимо жим лежачи, присідання, станову тягу, жим гантелі, да, з штангою. Бачиш, і в мене є показники, я записую всіх. У мене зараз новенькі, це сьогодні зробили, а це не робили хлопці. 50 кг, штанга 50 кг. І вони оце дум-дум-дум-дум. Да. Також ми на турнік ходимо ще. Десь в мене тут. О, бачиш? Кожні 5 діб ми ходимо на турнік. У нас підтягування, відтискання. 10, 15, 20, 25. Є, які там 2 рази підтягуються. Починали з 2, 2 ледь-ледь, потім 3, 3, 4. Да, бачиш, от, наприклад, Балта 10, 10, 15, 20. Ну тут 21, 26, 24, 26. Ну, ні, прогресують потрошку. Так от я тобі що хочу сказати, що коли камера, то ти з 16 зробив 22. Минулого разу тебе було 16. Ми тренуємося не для того, щоб були супер здорові, а для того, щоб потім витягнути побратима з якоїсь ями. Ми потім це відпрацьовуємо. Я просто знаю, чого не вистачає. Ми коли там на такмеді тягнемо хлопців, ти там лягаєш на бік і починаєш підтягувати одною рукою, потім переміщуєшся. То це тяга якраз. Ти коли сідаєш, береш його за бронік. І потім раз, це воно і є. Людина в броніку важить десь біля 100 кг. Тому це не для того, щоб ми не ці якісь. Да. А це для того, щоб потім забрати своїх хлопців. Ще разок хочу. Хочеш, але не можеш. Зараз ми знаходимося в Запорізькій області. Правий берег Дніпра, якщо точніше. Ну, поки що це все. Що робимо? Як завжди. Як і минулі рази. Намагаємось зробити свою роботу, захистити свою Україну. Зараз, після останньої зустрічі, коли я був в 130-му батальйоні, то зараз я перейшов в бригаду. У мене окрема рота. Раніше у мене був піхотний підрозділ. Зараз в мене трошки інший підрозділ. Детально не буду розповідати, але задач набагато більше і вони трошки складніші. Оце
Ні, це болгарка. ГКО. Оце новий. Болгарська граната. І у мене з нею не вийшло, покажу це, тому що я не зміг нормально. Ось у вас є чешка РГО. Ось у вас є радянська, я думаю, да. Я думаю, що вона якогось року десь приблизно 81-го. Старше за мене. Зараз у мене близько 45 хлопців. Це не повне наповнення. Ми ще добираємо. Тому хлопці достатньо такі вмотивовані, вони вже йдуть сюди і розуміють, що будуть робити. Вони розуміють, що їх очікує. Я одразу кажу, у нас буде важко і дуже важко. Вони, знаючи це, обирають все одно наш підрозділ і приходять. Найприємніше це те, що хлопці повертаються навіть після поранення. І це завжди дуже приємно чути, коли хлопці кажуть, ні, Кеп, ми там одужуємо, повертаємося, я скоро з вами, я повертаюсь до вас, мені до хлопців. Це круто. Я думаю, що це означає, що ми робимо щось правильно. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Byłeś już na pozycji? Був на позиції в Донецькій області. Сумарно за грудень місяць я був близько 14 днів. Це було у мене не за один раз, у мене було 4 виходи, 3 з яких були стрілецький контакт. У нас була задача по зачистці. У нас було 2 метри, так, лице в лице, очі в очі. Я йому кажу, хлопці свої, а він, які свої, і одразу пуля. Ty. Без роздум'я. A co widziałeś w jego oczach? Чесно, там була просто пустота. Там у них не надії, вони йдуть як м'ясо. Вони йдуть, доходять іде 10, доходить там 3, вони засіли, до них ще група підходить. І вони потім тільки йдуть далі. Вони їх немає назад. Вони йдуть тільки вперед. От скільки дойде, стільки дойде. On był młody czy stary? Молодий, до 30 років. Там бачив, навіть хлопці ходили, ворожі росіяни ходили без броні, без каски, без автоматів, просто йшли вперед. Це ми були вже у наших дроноводів. Вони показували по камері, ми дивимося. Jak bez automatów? Без автоматів. Отак от і йшли. От реально хлопці, росіяни отакі йшли. Молоді хлопці, там навіть на камері були, років до 25 максимум. Вони саме головну лінію держать, блядь. І перекатами, бачите, вони перебігаються. Я так понял, не свобода на метрів 30-40 від бліндажа, не давало їм підійти. В начале видео, короче, блядь, вони ж в бліндажі, і, блядь, через 50 метрів в них следующий підерський бліндаж. Ага. Тут ж 50 метрів розстояння? Да. Приїдуть. Ні, я все говорю. Анзело, як тобі хлопці? Яку ти характеристику досиш? Матюкатися лениві. Ну, так працьовиті, всі навчені, всі дорослі чоловіки, 25 я рахую вже дорослі, правильно? Є один 22, 23, але вони всі дорослі, соответственно, вони мають уявлення, що таке чоловічий колектив, як тут працювати злагоджено. Але дуже лениві, тільки я назначили, що або через те, що вважають, що те, що ми зараз робимо, це такі типу, затяги армійські, що не треба робити. Але потім, коли вони підуть на позицію, вони зрозуміють, що їх тут вчили не просто так, а для того, щоб вони повернулися живими з ногами, руками. Треба бути сильним завжди, тому що слабкий одразу вдарив
Отак це було. Соответственно, треба бути сильним, інакше не йшов. Зі мною ті, які теж завжди, вони завжди поруч. Це Білий, Ланц, в бригаді ще є Шрек. І молодий офіцер є, він не зовсім швед, але він також з нашої роти, це Брід. От ці зараз поруч. Ще там багато... Брід з Варанов. Так, да, він з 3-го взводу першої роти, але в нього така закалка наша. Він молодий, але такий мотивований, впевнений хлопець. А де Б'явий є зараз? А він зараз поїхав на навчання в Британію. Він давно переріс сержантський рівень командира відділення і навіть головного сержанта взводу. Він чудово справляється на посаді головного сержанта роти. Ланц, він наступив на міну протипіхотну. І в нього відірвало 2 пальці. Як він відновився, він дуже хотів до нас. Він відновився і повернувся. Протеза? Нема поки що протезу, він неймовірно мотивований, і в нього ця сила духу і бажання бути з нами. Я думаю, вона йому заміняє і протез. A czy tobie się nic stało nic złego w ciągu tego ostatniego okresu? Останні місяці, слава Богу, ні, а в минулому році трошки було пригод. Як каже Матір Божа попереду, ми позаду. Роз'єбана, блядь, машина FPV-хами, я хрінею. Опа, нормально, нормально, їдемо. Це була ця колеса пороз'єбувала. Їдемо. А може щось інше? Хуй його знає. Не знаю. Кляп! Я трошки в шоці, так. Тут ми на свинях їздимо. Оце, короче, блядь, у нас пригода пиздец просто. Машину вразило 3 рази FPV. 3. Ми просто виїхали у фланг вже колонни. Чи то радійка не працювала, чи нам забули сказати, чи як воно було, не знаю. Але ми вискакуємо на пагорб і просто у фланг колонни, яка бронетехніка, там 8 одиниць броньовані ББМки, броньовані бойові машини. Ну, ідентифікувати це, постояти, подивитись, проаналізувати. І на Нісані, на Наваріку ми їхали, там броні немає ніякої, захисту немає. Ризикнули, вирішили, вискочили під мост. Ну і слава Богу, ми там дуже класно розгорнули оборону. Зі мною був досвідчених лише Білий, решта 6 новеньких хлопців. Абсолютно новенькі, це був їх перший вихід. Такої атаки, такої кількості дронів я ще ніколи не бачив за всю війну, яка тоді рухнула на нас, на цей міст, переправу. Чому саме туди? Там була переправа єдина. От. А на мене каже, що я старий. А сам сидить і зайве здає. Давай покажу, як ти там. Як з тебе там капає? Отак от, да? Отак капає. Фух. Мабуть, нам трошки важкувато. Але ми щось робимо. Кров білий здає. Нічого, все нормально. Зараз посидить трошки, юшки поплюється і підемо далі. От. В нас було 3 поранених, всі акубатравми з перфорацією. В мене одне ухо з перфорацією, це легка контузія. Ну, в принципі, проходить достатньо легко, кажуть, потім наслідки, ну то таке, я вже не звертаю увагу. Навіть тут же не варіант. Прилетів дрон з кабачком, ввалив ось вам так. І ось він пішов дим. Може навіть зараз ще загориться. Czy Szwedy jeszcze są? Ну, тих шведів, яких ти знав колись, з якими познайомився, вже немає і більше таких ніколи не буде. Для нас не було якоїсь задачі неможливої. Ми її виконували. Я не думаю, що була така, що ми там вагались чи зможемо. Ми просто починали робити, і слава Богу, і слава всім цим факторам, які разом нам допомагали виконати. Були дуже важкі задачі, да, були на Донбасі
неймовірно важкі часи, коли були штурми, і ми маленькою кількістю витримували. Потім був Бахмут, потім було Новоіванівське, ну багато чого було. І слава Богу, дух, він в кожному, навіть якщо ти не називаєшся шведом, то повір, я багато знаю людей, я зараз бачу хлопців, які в цій роті, там дух ого-го. Między tobą a Lokiem jest przyjaźń, czy nie? Ми з ним не сварились. Ми з ним, знаєш, як то кажуть, не били горщики, але ну все. Ну, наскільки він був для мене підтримкою там перші роки, він завжди був поруч. Я ніколи не скажу, що він там поганий воїн чи поганий командир. Я його як воїна поважаю, без питань і сьогодні. Запишемо, що залишають нам у дарунок. Привіт, хлопчики, дівчатка. Кацапи. Да. Ну, звісно, маючи 2 колеса там зверху. Головою зетки не видно. Ну, Без них вони не можуть, блядь, щоб щось не стирити, блядь. Звільнено ще гарний шмат нашої вільної України. Вона була, є і буде завжди вільна. Тільки треба трошки за неї поборотися. Але ми до цього готові. Слава Україні! Героям слава! Я не знаю, який він командир, але думаю, що непоганий. Я думаю, непоганий. Він достатньо справляється. Я просто чудово пам'ятаю його взводником, коли я був ротним. Це був надійний, опора, він чудово вмів командувати взводом. Я його не бачив жодного дня ротним, тому я не можу сказати, який він ротний. Він завжди буде для мене побратимом, завжди буде шведом, але, ну, я кажу чесно, у нас були дуже неприємна розмова і дуже я зіткнувся з неприємними моментами. Я не очікував такого, чесно. В них тепер свій шлях, в мене свій шлях. Хоча ми продовжуємо нести службу в одній бригаді. Якщо їм треба буде допомога мого підрозділу, я завжди буду їм допомагати. Я чесно зараз кажу, я впевнений, що коли вони почують, що мені треба допомога, там є лок, там є повар, там є сірий морячок. Да, я вірю, якщо доведеться там десь нас витягувати, вони точно це зроблять. Давай, Марик, в темпі! Я хотів би, щоб всі просто долучились до загальної перемоги. Не тільки там ми з Білим просто вмираємо, коли там, ну ви там тримайтесь. Ну за що? За кого? Один за одного? Ну ми і так тут вже 4-й рік тримаємось. Ну це ми з ним так ржем там. Окей, ми дякуємо за вашу підтримку. Але якщо ти можеш щось зробити, зроби. Не треба воювати, не треба там бігти вперед. Будь просто корисним в цій країні. Роби там автослюсар, окей. Ремонтуєш, годуєш родину, окей. Але коли до тебе, ти бачиш, що залітає там, да, розхірячена в хлам машина, візьми, залишся на 2 години, да, ти втомлений. Я не вірю, що більше, ніж ті хлопці, які добу сидять там. Ну не вірю. Ну візьми ти ці 2 години, покрути зайві гайки, скажи, хлопці, я буду допомагати. І не бери з них там, не рахуйте ви, будь ласка, ті 100 тисяч людини, яка сидить місяць в окопі. Розділіть просто ці 100 тисяч на 30 діб, ви отримаєте там 3300, да, чи скільки? Розділіть 3300, він 24 години там, не 8 годин. 3300 це на 8 годин. Вранці пішов на роботу, в обід поїв, кави попив. 24 години людина там, 24 години ти в стресі, 24 години ти борешся за своє життя. Іноді буває 3 штурми, ну я знаю, можливо в якихось інших підрозділах більше, у нас було по 3 штурми на добу. Тобто ти можеш останні години тут, не дай Боже, щоб такого не було, провести. І вони 24 години 3300, це здається навіть там 170 гривень за годину. Я впевнений, будь-хто з мого підрозділу зараз спокійно за 200 гривень поміняється там, хто там у нас, розносчик піци чи хто там,
драйвер цей в таксі, да? Давай, я місяць покатаюсь там по Києву, да, потаксую, а ти йди за мене місяць, побудь там, да, десь в посадках. А потім, не дай Боже, втрать когось, не дай Боже, я не хочу, я б хотів, щоб взагалі не було втрат. А потім півгодини поспілкуйся з батьком загиблої людини, да? Коли дитина там 99-го року, як мій син, гине. І ти спілкуєшся 32 хвилини, це в мене була розмова з його батьком. 32 хвилини. А він на 2 роки молодший за мене. І син в нього був один. Ну, спробуй. Це все зараз територія, де русські заховалися. Оце ось білі полоски, це є окопи. Перейти. Отут є бліндаж, щось там. А то наші окопи? Ні, це їхні. Отут щось є, хтось рухається. Є людина. Тепер дрон, пілот, сповіщає своєму командиру. Бачу рух. Командири у наших всіх бригадах, які зараз в цій зоні виясняються, наші там можуть бути чи не можуть бути. Можливо, будуть наші поранені, їх шукають. Може і таке бути. Тут тепло вже конкретне. Або щось горить, або є бліндажик, з якого виходить тепло. Бо насправді дрон це як снайперська рушниця. Якщо міна чи бомба десь упаде невідомо куди, то це цілить прямо в тебе. Якщо тебе побачили, якщо не рухатися, він тебе не побачить. Ось прилетіла наша пташечка. Один скид вже кинув. Вдень на цих позиціях виявили, що тут є скупчення в якомусь бліндажі. Нічним дроном задача їх розкрити. Скид. Ну кидають не гранатку, а кидають противотанкову міну. Здорову. А wierzysz w te rozmowy pokojowe? Trump. Ай, ці розмови, слухай, це знов-таки, можна ще півдня. Ну, яке вони відношення мають до нас? Послухай, всі там аналітики тоді давали, там 2-3 доби, там тиждень, а хоча й казали, що півроку Росія виснажиться. Вона не виснажиться, тому що та сама Європа купує газ і нафту. Тобто вона допомагає Україні, але купуючи газ і нафту в Європу з Росії, перераховує гроші. Росії що треба? Їм треба гроші. Я впевнений, що 1 тиждень Європа може побідувати, не використовувати газ і нафту. Тиждень. Все. Лопне та Росія. Її зальє своєю ж нафтою, своїм газом. Бо те, що викачується, треба кудись віддавати. Я думаю, ми 2,5 десь години будемо працювати. Я нічого не хочу. А, так слухай, можна залишити доброго тут на хаті одного? В общем, здесь у нас присутствует башенка, кому не видно, особенно пулеметчики. По легенде у нас там есть противник, башня является входом в блиндаж, ну, в систему блиндажей. Задача взять желательно в плен. То есть не просто штурмануть, уничтожить, поэтому мы не уничтожаем с помощью танка и артиллерии, а именно взять пленных. По поводу высадки. И еще важного момента, все, что от башни в эту сторону вот так, является зоной противника. То бишь там ворог. Там мы туда не ходим, если и ходим, то не сами и наблюдаем за этим всем. То есть тут вот противники. Транспорт, висадка. Мені оце саме важливе. А то, що ви там розпишете, хто вам їде, то ви... Довели задачу. Еще нет процентов. Куди на кепа? Куди? Можна. Не бійся, вони не будуть. Я маю перевірити. Упав. Ну все, ви вільні, що ви там робите? Я там дав. Пташка зрячого, ви ж не
Тріскун, я Саїд. Наблюдайте далі, подивіться, скільки там людей. Плюс, поки бачив одного. Саїд, я Йотун. Інформація була для терориста взяти більше дистанцію. Давай. Прийшли посадку, передвигаємося по холму. Плюс. Всі групи, різні. Ми вже вилітали, біля кріпу. Якщо перебігайте швидко. Я Саїд. Наблюдаємо три карандаші. В військовій формі. Не наші. Головна задача у хлопців це захопити ось цю вежу. Тут може бути система бункерів. Далі. Ось це все село під підерами. Крім от тих 2-3 хат. Вони вважаються сірою зоною, тобто не нашою, не підверською. Далі вся ця посадка. Все. Це навкруги, це наша зона, по якій ми можемо заходити. Скоріше всього, хлопці виставлять декілька позицій кулеметників. Скоріше всього, одна ось там на холмі, друга, скоріше всього, буде ось тут. І, скоріше всього, вони будуть підходити з тієї сторони. Але вони можуть змінити план, якщо щось буде змінюватись. Зараз дрони у нас не працюють через дощ, але знову ж буде краща погода, можливо, і їх застосують. Всі інші – це стабілізаційний пункт, розвідка і резерв. Бачу рух поверху, зверху на розвідку маленьку. Біля коробочки. Хлопці, поки чисто, можна дві. Парні, у нас засада, блядь. Я знайшов його. 5-й, Бріту. Чи бачиш ти кепа? Вже бачу. Кіль стоїть в посадці, в кущах. Двоє сидять в коробочці. Як прийняв? Бля. Молодці, хлопці, це Бріт. По умовах задачі у кепа немає пістолету. Реагуйте тільки на автомат. Якщо у нього зброї немає, беріть його живцем. Як прийняли? Я не бачу. Змій Саїдові, на дамбі чистому. Плюс спостерігайте. Та може поки... Двоє біля машини. Двоє біля машини. Двоє біля машини. Хлопці, двигайся. Вона, блядь, на полусідя. Пішов. До куста. Полусидя, не стоя, блядь. Хуй там, не снимем.
будемо вважати, що сюди втекли. Ланс хорош, стоп, вогонь. Закінчили. Вилазьте, засідка. Закругляемся. Все? Проебал. Ань, скільки з тобою людей? А? Ти один тут був, так? Ні, отут один сидів. Так. Ні, все правильно зробив. Ти не зрозумів, хто там, блядь, в посадці і такий, йоп твою мать. Застрелив? Ні. Ні, все правильно, я ж кажу, він все правильно зробив. з посадки чи що, блядь? Я такий Знаєш, що навалював з посадки чи ні? Ну, я знаєш, що Лансона, блядь, хлист їбашить? П'ятий, коли я прямо на тебе дивився. Ти на мене в оптику дивився. То я думаю, запитаю, чи ти мене бачиш в посадці, чи не бачиш. Хорошо, Кап. Це дуже хірова ідея була, отак перебігати. Треба було по одному максимум. Якщо б одного спалили, прикриваю кулемет, ви відтягуєте. Але хер би хто мене взяв, блін, бо ви забули про кого. Про Ланса. Ви ж не знали, Він нас всіх заїбашив, просто пачка. Другий інший відтінок. Тобто ви ж про Ну, є дофіга класних людей. Ну, може сама Україна все вибороти, перемогти. Звісно, було б класно, якби допомагали. Звісно, нема питань. Якби я не вірив, я не знаю, що б я тут робив. Я не тільки вірю, а я знаю, що вона буде. Але якщо не буде нас, то нам вже буде все одно. Тому я вірю, що будемо ми і буде Україна. Я дуже хочу. Якби не втрати хлопців, то це було б саме найславетніший час для України. Єдине, що заважає, втрати хлопців. А так, слава, чоловіча справа, виборюємо перемогу, виборюємо своє існування, свою волю. Що може бути краще?